Колишнього міліціонера у відставку, а разом з ним звільнити всіх працівників ДАІ. Такі заклики лунали нині під Міністерством внутрішніх справ. Туди прийшли зо 200 прихильників проєкту «Дорожній контроль». Вимагали якнайшвидше віднайти виконавців і замовників побиття головного редактора їхнього сайту Ростислава Шапошникова. З 24 березня його побили на околиці Києва. Зараз чоловік у лікарні. Учасники акції вважають, що Шапошников постраждав через професійну діяльність. Адже на сторінках дорожнього контролю він викрив чимало випадків протизаконних дій українських міліціонерів. Тональною діяльністю у нього є іменно боротьба з ГАІ, МВД, прокуратури. Тобто заказчика треба шукати в стінах цих управлінь. Іменно заказчика. Навіть виконавці не можуть знайти. Преступление произошло в субботу, средь бела дня, в спальном массиве. Я был в этом дворе. Там тысячи квартир, тысячи потенциальных свидетелей. Они считают, что замовником этого злочину может быть кто-то из милиции. Поэтому для того, чтобы расследовать такую справу за их заявами, треба, чтобы это расследовала уже не милиция, а, власне, прокуратура. И материалы на данный час повезли до прокуратуры. Під час акції між активістами дорожнього контролю та Державтоінспекцією виник конфлікт. Неподалік міністерства евакуатор намагався забрати автомобіль одного з протестувальників. Після довгої суперечки машину таки вдалося відвоювати.